За останні три доби до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова звернулося понад 200 пацієнтів. 12 із них наразі перебувають у реанімації. Четверо – внаслідок важких дорожньо-транспортних пригод. 37-річного Олександра доставили 23 серпня після аварії у Кам'янському. У чоловіка важка черепно-мозкова травма, скелетна та грудинна травми, забій головного мозку. Ще один постраждалий – 33-річний чоловік із Дніпра. Він був пасажиром легковика, потрапив у ДТП на набережні Перемоги. Наразі з численними травмами перебуває у реанімації. 24 серпня лікарня Мечникова прийняла ще двох пацієнтів. Мешканка селища Васильківка керувала скутером та зіткнулася із легковою автівкою. І ще один дніпрянин, йому 74 роки, потрапив у дорожню пригоду із аналогічної причини. Чоловік 74 років внаслідок зіткнення скутера з легковиком отримав важку черепно-мозкову травму, травму грудної клітини, скелетну травму, доставлений у вкрай важкому стані одразу з місця пригоди до приймального відділення лікарні Мечникова. На жаль, його травми були несумісні з життям. Через декілька годин після госпіталізації до нашого відділення пацієнт, на жаль, помер.